13:30 на годинниках. Час новин на телеканалі ЮА Суми. Вітаю. До лікарні з ознаками харчового отруєння вчора госпіталізували 14 дітей, які відпочивають в пансіонаті «Буревісник» з поселка Лазурне Скадовського району. Це діти з шостки. Перші признаки були у нашого лікаря, і він з сином. Вони вранці встали і сказали, що в них була рвота, що в них була діарея. Вони прийняли відразу лікувальні засоби. От. Це було майже за сутки до того, як почали хворіти діти. Основна маса дітей захворіла о 14-й годині, десь приблизно в цей час. Діти почали масово рвати. Масово. Піднялася висока температура. Ми звернулися до буревісника, до директора. Він нам посильну допомогу надав. Ми написали список, що нам потрібно на перший час. Тобто мінеральна вода, різні реагенти. Це те, що треба для того, щоб дітей відразу з першої хвилини ми почали лікувати. Діти переночували важко. Де з ранку додавалось чи 4, чи 5 чоловік. Ми відразу сказали, що у нас такі проблеми, що діти хворіють. Все, що ми могли зробити, коли ми побачили, що це масове, ми викликали швидку допомогу. З метою з'ясування причин, які могли стати причини виникнення харчового отруєння чи виникнення гострого кишкового захворювання, група фахівців Держпродслужби виїхала на місце, провела обстеження візуальне з відбором проб для лабораторних досліджень. Ці проби вчора доставлені до лабораторії Херсонської регіональної державної лабораторії імені Цинковського. Були відібрані проби харчових продуктів, змиви з об'єктів середовища і проби питної води на бактеріологічне дослідження. За даним фактом відкрило кримінальне провадження. Про це кореспондентам Суспільного розказала речниця Національної поліції в Херсонській області Ірина Атамановко. Вчора близько 18 години в чергову частину Скадовського відділення поліції зателефонували з центральної районної лікарні. Звідуючи інфекційним відділенням, повідомив, що до них з діагнозом харчова інтоксикація доставлені 14 дітей з одного з таборів в селищі Лазурне. До табору виїхали поліція разом зі спеціалістами відповідних служб для огляду місця події та зібрання необхідних матеріалів для проведення лабораторного дослідження. За даним фактом, Скадовським відділенням поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 137 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Поліція встановила, що діти відпочивали в таборі, приїхали з Сум на відпочинок віком дітей від 9 до 14 років. У Сумах на вулиці Петропавлівська сталася аварія за участі маршрутки номер 1 та легковика. За попередньою інформацією, речниці Нацполіції Сумщини Ельвіри Біганової госпіталізували 7 людей. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Це відео з місця події. За словами поліції, подія сталася близько 11-ї на вулиці Петропавлівська. Сюди прибули карети швидкої допомоги та поліція. За словами прес-секретаря Національної поліції Олега Сологуба, обставини аварії з'ясовуються. Окружній виборчій комісії почали здавати оригінали протоколів з мокрими печатками до Центральної виборчої комісії. Вчора це зробило 159 та 160 ОВК. Загалом вчора комісія прийняла оригінали протоколів від 47 ОВК. Продовжили процедуру ЦВК сьогодні з 10 ранку. Нагадаю, вчора усі 6 окружних виборчих комісій, розташовані в Сумській області, завершили прийом протоколів про підрахунок голосів на виборах до парламенту, які відбулись 21 липня. В усіх 6 виборчих округах першість отримала політична партія «Слуга народу». Вона набрала майже 51% голосів. Слідство ФСБ закінчило процедуру повідомлення 24 українських військовополонених моряків та їхніх адвокатів про закінчення попереднього розслідування.
Про це повідомив голова адвокатської групи моряків Микола Полозов. За його словами, процес перейшов до наступної стадії – ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Також вчора уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова повідомила, що наразі проводяться переговори щодо повернення моряків у рамках виконання рішення Міжнародного трибуналу ООН з правам з морського права. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники в Керченській протоці захопили українські військові катери «Нікополь» та «Бердянськ» і буксир «Яни Капу», котрі йшли з Одеси в Маріуполь. На них було 24 моряки, серед яких уродженець Сумщини Богдан Небелиця. 17 липня у Лефортовському районному суді Москви 21 моряку продовжили термін тримання під вартою до 24 жовтня. Ще трьом Андрію Артеменку, Андрію Ейдеру та Василю Сороці продовжили до 26 жовтня. Морякам закидають незаконний перетин держкордону Російської Федерації, їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Сьогодні у Сумах обмежать рух транспорту через гідравлічне випробування теплових мереж ТОВ «Суми Теплоенерго». З 8 ранку частково перекрили вулицю Троїцьку. Відтак зміняться маршрути двох тролейбусів, зокрема номер 4 курсуватиме за маршрутом тролейбусу номер 3. 16 їздитиме через проспект Шевченка. Рух за звичними маршрутами відновиться після завершення випробувань. Також через проведення ремонту дороги по вулиці Горького з 9.00 до 18.00 тролейбуси за номерами 7, 10А, 15, 15А здійснюватимуть об'їзд через проспект Шевченка. Комунальні автобуси цього дня курсуватимуть без змін. О 13 у Зарічному суді Сум розпочало засідання у справі вибуху на Лужпо-52. Сьогодні слухатимуть свідків. Йдеться про події 9 січня 2017 року, коли в дев'ятиповерхівці в помешканні 26-річного чоловіка на першому поверсі через вибух у будинку повилітали шибки до 6-го поверху. Якщо вину винуваченого доведуть, то за статтею «Умисне пошкодження майна» йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Конотопський атлет став призером літнього юнацького європейського олімпійського фестивалю. Артур Фельдфен виборов бронзу у секторі для метання списа. Його результат – 73 метри 16 сантиметрів. Конотопчанин приніс першу нагороду з легкої атлетики на Олімпійському фестивалі. У коментарях Національному олімпійському комітету він сказав, що своїм результатом не задоволений. Але ці змагання для нього – великий досвід, йдеться на сайті НОКу. Розпочався Олімпійський фестиваль 21 липня у Баку, Азербайджан, триватиме до 27 липня. Сумські спортсменці присвоїли звання майстра спорту України міжнародного класу. Нею стала Анна Рикун за перемогу у чемпіонаті світу з жиму лежачи. Тоді у Токіо атлетка показала результат 57,5 кілограмів у ваговій категорії до 57 кілограмів. І на цьому з вами прощаюся. Анатолій Кравченко розкаже більше новин о 17:00. Він вас чекатиме у цій студії. Не пропустіть.